Розділ сімнадцятий Ошукані У сліпучому сяві вранішнього сонця на палубі Арабелли засідала наспіх скликана рада. Капітан блад, головуючи на раді, зовсім занепав духом. Згодом він сам признався, що цей день був найтяжчим в його житті. Він не міг не визнати, що, провівши цю операцію з такою майстерністю, якою можна було б заслужено пишатися і розгромивши ворога з переважаючими силами, вони все ж не здобули жаданої перемоги. Три вдалих постріли батареї, про існування якої ніхто з них і не догадувався, перетворили перемогу на поразку. На порятунок нічого було і сподіватися. Поки вони не оволодіють фортом, який охороняв вихід у море. З опалу капітан блад запропонував сяк так полагодити кораблі і ще раз спробувати прорватися в море. Але його відмовили від такого ризикованого наміру, адже гарячковість не властива їхньому капітану. Від нього чекають розважливості, а не розпачу. І капітан блад, як тільки до нього повернувся спокій. Тверезо оцінив обстановку Арабелла не здатна вийти в море, інфанта ледве тримається на воді, і то завдяки майстерності її капітана, а Сан Феліпе серйозно пошкоджено вогнем піратів ще до того, як він потрапив до їхніх рук. Цілком ясно, що за таких обставин хотів цього блад чи ні. Він змушений був визнати за краще повернутися в Маракайбо і там переобладнати кораблі, перш ніж робити ще одну спробу пробитися до моря. Так і вирішили. І ось у Маракайбо повернулись переможці, переможені, в короткому, але жахливому бою. Гнітючий настрій блада посилювався набридлими наріканнями каузака, песимізм і в'їдливість якого. Не мали меж. Після непомірної втіхи від блисковичної й легкої перемоги над переважаючими силами ворога, бретонець знову впав в страшний відчай, заразивши своїм настроєм більшу частину французьких корсарів. Кінець всьому, сказав він бладу. Цього разу ми попалися, я чую від тебе це не вперше, зауважив блад з героїчною витримкою. А ти ж, здається, не з тих, хто не розуміє, що сталося. Адже ніхто не посміє заперечувати, що повернулися ми з більшою кількістю кораблів і гармат, ніж вирушили сюди. Поглянь, чоловіче, добрий. Поглянь зараз на наш флот. Я бачу, буркнув козак. Он як? Тоді ти нікчемний боягуз. Ти називаєш мене боягузом? А вже ж? Бретонець, важко дихаючи, метнув на кривдника злий погляд, але вимагати помірятися силами за образу не зважився. Йому було добре відомо, чого можна сподіватися від блада. Ще не стерлася із пам'яті сумна доля левасера, і каузак, стримавши свої почуття, гірко докорив. Це вже занадто ти перегнув. що, каузак, не витримав блад. То гидло мені слухати, як ти скиглиш. І скаржишся, що не все йде так гладенько, як тобі хотілося б. Якщо тобі потрібен спокій, то не слід було виходити в море, та ще й зі мною. У мене спокійного життя, не жди, його не буде ніколи, оце і все, що я мав тобі сказати. Почувши такі слова, каузак вибухнув прокльонами і подався до своїх людей. А капітан Блад, не забуваючи про свої обов'язки лікаря, пішов до поранених. І пробув там до пізнього вечора. Потім він поїхав на берег у дім губернатора і написав Дону Мігелю листа, який був чемним викликом. Сьогодні вранці ви, ваше превосходительство, переконалися на що я здатний, писав він. Незважаючи на вашу більш ніж подвійну перевагу в людях, кораблях і гарматах, я потопив або захопив усі судна великої ескадри яка прийшла в Маракайбо, щоб знищити нас, зараз ви не зможете здійснити своєї погрози, якщо навіть із Лагуайри підійде очікуваний вами Санто Ніньо, уже маючи деякий досвід, вам не важко уявити, що може ще статися. Мені не хотілося тривожити вашу високість цим листом, але я людина гуманна і ненавиджу кровопролиття, тому, перш ніж. Розправитися з вашим фортом, який ви вважаєте неприступним так само, як я вже розправився з вашою скадрою, яку, до речі, ви теж вважали непереможною, я, керуючись виключно почуттям людяності, роблю вам останнє застереження якщо ви заплатите викуп у 50 тисяч песо, доставите нам 100 голів худоби і дасте можливість вільно вийти в море, я не спалю міста Маракайбо. А залишу його, звільнивши при цьому захоплених мною сорок полонених. Серед них є чимало поважних персон, яких я затримую як заложників, поки ми не вийдемо у відкрите море, а потім посаджу їх у каное, які ми тільки для цього і беремо, і відправлю назад. Якщо ж ви, ваше превосходительство, відхилите мої скромні умови, нав'язавши нам таким чином необхідність захопити форт, хоч це і вимагатиме жертв, то застерігаю вас, що на милосердя, не сподівайтесь. Я почну з того, що перетворю на руїни чудове місто Маракайбо. Закінчивши листа, він наказав привести до нього захопленого в гіблартарі віцегубернатора Маракайбо. Ознайомивши його з написаним, Блад послав віцегубернатора з листом до Дона Мігеля. Блад вибрав посильного дуже вдало. Адже віцегубернатор був найбільш зацікавленою людиною в тому, щоб будь-якою ціною врятувати місто від страшного спустошення, яким погрожував капітан Блад. І надії блада справдились. Віцегубернатор додав до того, що зазначалося в листі ще й свої палкі й наполегливі умовляння, проте Дон Мігель лишився твердим і невблаганним. Що з того, що його ескадру частково потоплено, частково захоплено противником. Тоді, тішав він себе, його заскочили зненацька, а зараз це не повториться. Форт не візьмуть несподіваним наскоком, нехай блад, зітримаракайбо з лиця землі. Але йому все одно не уникнути кари, коли він наважиться вийти в море, а рано чи пізно йому доведеться це зробити. Охоплений відчаєм, відце губернатор не стримався і наговорив адміралові чимало дурниць. Однак адмірал став ще брутальнішим. Коли б ви були вірними слугами нашого короля і не допустили сюди цих клятих піратів, так само як я не випущу їх звідси, ми не потрапили б зараз в таке дурне становище. Тому прошу не докучати мені своїми зрадливими порадами. Про угоду з бладами слухати не хочу. Я служу королю. І виконую свій обов'язок перед ним і перед собою. Крім усього, в мене є ще й особисті рахунки з цим мерзотником, і я збираюся нарешті поквитатися з ним. Так й перекажіть тому, хто вас послав. Цю відповідь і приніс віце-губернатору свій красивий будинок у Маракайбо, де отаборився капітан Блад, влаштувавши нараду з ватажками корсарів. Адмірал виявив таку витримку після катастрофи. Що віце губернатору стало соромно за себе, а тому, вручаючи бладу відповідь, він тримався досить зухвало, чим неодмінно задобрив би адмірала, якби той міг все бачити. Отак От і сказав, спокійно мовив блад, посміхаючись, хоч серце його болісно стислося, адже він розраховував на іншу відповідь так, так. Шкода, що адмірал впертий. Саме через це він і втратив свій флот. Ну що ж, він втратить і це чудове місто. Я ненавиджу кровопролиття, та що поробиш? Завтра вранці сюди принесуть у беремки хмизу, і, можливо, побачивши заграву пожеж, адмірал повірить, що Пітер Блад дотримує слова. Можете йти, Дон Франциско. Втративши від цих слів свій раптовий запал і залишки сміливості, віцегубернатор, похитуючись, вийшов у супроводі сторожі. Тільки но зачинилися за ним двері. Як зблідлий каузак, що входив до складу ради, схопився з місця і, розмахуючи руками, захлинаючись, вигукнув Прокляття, прокляття. Ну що ви на це скажете? І, не чекаючи відповіді, зарепетував Адмірала ж, не так легко залякати. Він загнав нас в пастку і добре розбирається в обстановці. Дивись, так він і клюне на твою нехитру приманку, ага. Своїм дурним листом ти тільки накликав на нас усіх погибель. Ти скінчив? спокійно звернувся Блад, коли француз замовк, щоб перевести подих. «Ще ні!» Тоді з жалю до мене облич. Нічого нового ти, нещасний, боягузе, все одно не скажеш і не допоможеш нічим. А що скажеш ти, га? Ну, скажи мені. Я сподівався почути від тебе. Розумну пораду. Але коли ти тремтиш за власну шкуру, то зроби милість і забирайся геть з усіма своїми однодумцями. Я певен, що адмірал зрадіє, коли почує, що нас поменшало, та ще за таких обставин. Можете скористатися шлюбкою, все одно за вас користі ні на гріш. Ну, це ще як подивляться мої люди. огризнувся коузак і, приборкавши гнів, Рушив до своєї команди. Наступного ранку він знову розшукав блада у дворі, коли той, в задумі, схиливши голову на груди, походжав по алеї. Каузаку помилково здалося, що пітер блад в розпачі. Кожен з нас шукає і знаходить в іншому те, чого шукає. Ми вирішили скористатися з твоєї поради, капітане, заявив він понуро і разом з тим з якоюсь зневагою. Капітан Блад, все ще горблячись і тримаючи руки за спиною, зупинився і байдуже глянув на пірата. Каузак пояснив. Сьогодні вночі одним із своїх хлопців я послав іспанському адміралові листа, в якому повідомляв про свою згоду порвати з тобою і капітулювати, якщо він дозволить нам вийти звідси з військовими почистями. Щойно я одержав відповідь. Адмірал приймає нашу пропозицію при умові, що ми нічого з собою не візьмемо. Мої люди вже споряджають шлюб, і ми вирушаємо негайно. Щасливого плавання, кинув Блад. Кивнувши головою і одвернувшись, він знову поринув у роздуми. І це все, що ти міг мені сказати? вигукнув Каузак. Ні. Ще дещо, відповів Блад навіть не повернувши голови. Але я знаю, що це тобі не сподобається. Ого. Ну тоді прощавай, мій капітане. І каузак в'їдливо додав. Думаю, що ми ніколи вже не побачимось. Сподіваюсь, відповів Блад. Каузак з прокльонами вискочив з подвір'я. Ще до півдня він отплив разом із своїми прихильниками, яких не збиралося чоловік шістдесят. Настрій у них був пригнічений, адже вони дозволили каузаку умовити себе і вирушити з порожніми руками, незважаючи на всі намагання і Барвиля утримати їх від цього. Адмірал додержав слово, дозволивши їм вільно вийти в море. Слід сказати, що блад, добре знаючи іспанців, на таке не сподівався. Як тільки французи отпливли, капітанові бладу доповіли, що його знову хоче бачити віцегубернатор. Дон Франциско своєю поведінкою показав, що нічні роздуми пішли йому на користь, вони посилили його побоювання за долю міста і до краю розпалили обурення непохитністю адмірала. Капітан блад прийняв його люб'язно. Вітаю вас, вітаю, Дон Франциско. Я відклав фейерверк до вечора в темряві, це буде величніше. Дон Франциско, миршавенький, нервовий, немолодий уже чоловічок, незважаючи на своє високе походження, хоробрістю не відзначався, тому він зразу ж перейшов до діла. Я прийшов, щоб просити вас, Дон Педро, не чіпати міста три дні. За цей час я зобов'язуюсь зібрати визначений вами викуп, і все те, в чому відмовив вам дон Мігель. Повівши бровою, капітан Блад з ледве помітним здивуванням запитав А звідки ж ви візьмете? Дон Франциско похитав головою і відповів: Це моя особиста справа. Я знаю, де взяти. В цьому мені допоможуть співвітчизники. Відпустіть мене тільки на три дні, на моє слово честі, і я все зроблю. Заложником у вас залишається мій син. І відсе губернатор почав умовляти блада, але той владно обірвав його. Клянусь усіма святими, Дон Франциско. Ви, як я бачу, смілива людина, коли наважилися прийти до мене з такою байкою. Вам кажете, відоме місце, де взяти викуп? Але ви чомусь примовчуєте де саме. А що ви заспіваєте, коли вам між пальців сунуть палаючі гноти? Тон Франциско зблід, але знову заперечно хитнув головою. Таке виробляли морган, Лолоне та інші пірати. Але цього не допустить капітан Блад. Коли б я мав хоч крихту сумніву, то не сказав би вам ні слова. Ви ж розумієте. Ну і лисиця!» – розсміявся блад. Хочете зіграти на моїй великодушності, правда ж? На вашій честі, капітане. На честі пірата? Та ви збожеволіли. На честі капітана Блада, не вгавав дон Франциско. Про вас кажуть, що ви воюєте як джентльмен. Капітан Блад знову розсміявся. Цього разу явно кипкуючи з іспанця, і Дон Франциско захвилювався за результат своїх переговорів. Йому й на думку не спадало, що Блад насміхається над собою. Але чому вам потрібно саме три дні? Проте кінець кінцем хай буде так. Що ж, даю вам те, що ви просите. І Дон Франциско подався виконувати зобов'язання, а капітан Блад. Замислився над тим, що репутація рицаря, коли вона в якійсь мірі сумісна з піратством, може часом стати в пригоді. Як і було домовлено, через три дні віце губернатор повернувся в Маракайбо з мулами, навантаженими грішми та різними коштовностями. За караваном ішла чередав стоголів худоби, яку гнали раби негри. Худобу одразу передали тим піратам, що колись займалися полюванням і вміли білувати. Добру половину тижня мисливці згаяли на розбирання туш та засолювання м'яса. Поки провадилися ці роботи та закінчувався ремонт кораблів, Блад сушив собі голову над задачею, від розв'язання якої залежала їх доля. Розвідники індіанці. Доповіли йому, що іспанці під час відпливу зняли з Сальвадору 30 гармат і ними зміцнили на цілу батарею і без того сильну берегову артилерію. Сподіваючись, що якесь рішення спаде на думку на місці подій, Блад, нарешті, зважився провести розвідку особисто. Ризикуючи життям, він під захистом ночі з двома дружньо настроєними індіанцями. Перебрався в каноє на острів і, сховавшись у прибережних заростях, пролежав там до світанку. Після цього він один вирушив оглянути острів і, щоб розвіяти свої підозри, підкрався до форту навіть ближче, ніж дозволяла обережність. Він плазом дістався на вершину пагорба, який височів за милю від форту. Перед ним, мов на долоні, розкривалося внутрішнє розташування фортеці. За допомогою підзорної труби він зміг на власні очі переконатись в тому, що й передбачав всю артилерію форту було спрямовано в бік моря. Задоволений розвідкою, Блад повернувся до Маракайбо і виклав перед радою шести. Куди входили піт, Хакторп і Бервиль, Волверстон Дайк та Оґл свою пропозицію штурмувати форт з суші. Переправившись у темряві на острів, вони раптово нападуть на іспанців і спробують розгромити їх ще до того, як ті встигнуть перетягнути свої гармати для відбиття атаки. Майже всі офіцери холодно поставилися до плану влада, крім Волверстона. Який за своїм темпераментом належав до людей, що полюбляють риск. Але Хакторп одразу ж виступив проти них обох. Занадто легковажно, Пітере, почав він, похитуючи головою, тільки подумай хіба ми зможемо непомітно наблизитися до форту на таку відстань, щоб можна було кинутись в атаку. Іспанці встигнуть перетягти гармати. Але навіть і тоді, коли б нам пощастило непомітно підійти до форту, ми все одно не змогли б взяти з собою гармати і змушені були б покладатися на нашу легку зброю. Невже ти віриш, що три сотні сміливців зможуть успішно атакувати вдвоє сильнішого противника, який засів у форті? Дайк, оґл і Беревиль, і навіть піт завжди такий відданий бладу. Підтримали Хакторпа, уважно вислухавши заперечення, Блад спробував переконати їх. Я, врахував усі можливості, зважив на риск і подумав над тим, як зменшити його. І тут Блад раптом замовк якусь мить, насупившись, він зосереджено думав, та ось в його очах спалахнув вогник натхнення. Опустивши голову, він замислився, повторив кілька разів то так, то ні. Після цього сміливо глянув на своїх офіцерів і вигукнув: Гаразд, ви, мабуть, маєте рацію. Риск і справді занадто великий. Але у мене є кращий вихід. Ми тільки симулюємо атаку. Ось план, який я ставлю на ваш розсуд. Говорив він швидко. Чітко переконливо. Обличчя його офіцерів поволі світлішали, і коли Блад скінчив, всі в один голос вигукнули, що в цьому їх порятунок. Так, але це необхідно довести на ділі, зауважив капітан Блад. Виступ було призначено на ранок наступного дня, оскільки все було готове, і корсарів ніщо не затримувало. Капітан Блад так вірив в успіх, що за його наказом звільнили всіх заложників і навіть негрів рабів, яких кожен вважав законною здобиччю. Задля обережності звільнених замкнули поки що в соборі, а випустити їх мали ті жителів, що першими повернуться в місто. Навантаживши в трюми трьох кораблів захоплені цінності, корсари знялися з якоря. І рушили до виходу в море. На буксирів кожного з кораблів тягнулися по три піроги. Побачивши осяяні сонцем вітрила піратських кораблів, що неухильно посувалися вперед, адмірал в захваті потирав довгі сухі руки і злорадно посміхався Нарешті. вигукнув він, звертаючись до групи офіцерів, що стояли позаду. Сам Бог веде їх у мої руки, рано чи пізно, а саме так мало статися. Послухайте, панове, хіба ж це не винагорода за моє терпіння? Сьогодні на ваших очах скінчаться всі капості, яких завдавав підданим його католицької величності короля Іспанії цей мерзотник Дон Педро Сангре, як він мені колись відрекомендувався. Адмірал обернувся, віддав наказ. І форт враз перетворився на справжній вулик. Коло гармат вишикувалася обслуга, в руках у канонірів зажевріли запали. Однак піратська ескадра, ідучи на Паломас, стала чомусь помітно відхилятися на захід. Іспанці здивовано стежили за незрозумілим маневром піратських кораблів десь за півтори милі від форту і за півмилі від берега. Тобто там, де починалася мілина, що заважала підступити до паломасу, всі чотири кораблі стали на якір. Іспанцям їх було добре видно, але дістати туди не могла жодна з далекобійних гармат. Адмірал переможно і зловтішно зареготав, ага. Ці англійські собаки завагались? Клянусь, богом є над чим замислитись. Вони чекатимуть, поки смеркне. Зауважив племінник адмірала, тремтячи від збудження. Дон Мігель глянув на нього і посміхнувся А чи допоможе їм темрява в цій вузькій протоці під жерлами гармат? Будь певен, Стебане, сьогодні ми помстимося за твого батька. Збуджений адмірал приклав підзорну трубу до очей. Знанацька він помітив, що піроги, які були на буксирі, підтягнуто чомусь до бортів. Важко було розгадати такий маневр. Якийсь час пірог не було видно за кораблями. Та ось одна за одною, цього разу з озброєними піратами, вони знову з'явилися в полі зору, прямуючи просто до берега, туди, де темніли найгустіші зарості кущів. Адмірал не зводив з них очей, аж поки човни не зникли зовсім за густим листям. Дон Мігель знову звернувся до офіцерів. Що б це могло означати? Кад би його побрав. Ніхто йому не відповів. Кожен так само, як і він, нічого не розумів. За хвилину чи дві дон Естебан, який не відривав очей від моря, смикнув дядька за рукав і, показавши рукою, вигукнув Он вони, он. Там, куди він показував, і справді з'явилися піроги. Вони поверталися до кораблів, проте зараз у них, крім веслярів, не було нікого. Озброєні корсари лишилися на березі. Човни підійшли до кораблів і ще раз відвезли на палома свіжу партію піратів. Нарешті один з іспанських офіцерів висловив своє припущення Вони збираються атакувати нас із суші. Спробують штурмувати форт. посміхнувся адмірал, я вже догадався, що вони задумали. Коли Бог хоче когось покарати, він спершу позбавляє його розуму. Можливо, нам почати вилазку? захвилювався Естебан. Вилазку? в таких хащах. Це буде тільки їм на користь, ні, ні. Ми чекатимемо тут, нехай атакують. Як тільки вони нападуть, ми враз їх зітримо на порох. Проте надвечір адмірал не мав уже цієї витримки і віри в перемогу. За цей час пірати шість разів доставляли на берег людей і, як він сам бачив у підзорну трубу не менше дюжини гармат. Дону Мігелю було вже не до глузувань. Повернувшись до своїх офіцерів, він роздратовано зауважив Який Бовдор доповідав мені, що корсарів не більше трьохсот. Вони вже висадили на берег щонайменше шістсот. Його дивувала така велика кількість ворожих бійців, але яким би було здивування адмірала, коли б йому сказали, що на березі Паломосу немає жодного корсара, жодної гармати. Дон Мігель не міг навіть подумати, що човни возили одних і тих же пасажирів. Їдучи на берег, вони сиділи і стояли так, щоб їх бачили всі, а, повертаючись до кораблів, лежали на дні човнів, і здалеку здавалося, що човни повертаються порожніми. Зростаючий страх іспанської солдатні перед неминучою кривавою суточкою почав передаватися і адміралові. Іспанців лякала нічна атака з суші всіма силами піратів, до того ж у страшного блада виявилося вдвічі більше людей, ніж вони сподівались. Смерком іспанці зробили те, на що саме розраховував блад. Вони перебудували свою оборону для відбиття так майстерної тонко симульованої атаки. Спонукувані лайкою. А той канчуками своїх офіцерів, стогнучи від натуги обливаючись потом, солдати з панічною метушливістю перетягали найважчі гармати через всю територію форту в бік гаданого нападу з суші. Треба було встановити наново гармати, підготуватися до відбиття атаки, яка могла розпочатися з хвилини на хвилину з боку заростей. Аж коли запала ніч, іспанці більш-менш підготувалися до зустрічі піратів. Чекаючи атаки, вони заклякли біля своїх гармат смертельно налякані майбутньою навалою дияволів капітана Блада, про хоробрість та мужність яких складалися легенди на морях Мейну. А поки вони чекали нападу, ескадра капітана Блада під захистом темряви, скориставшись з відпливу. Тихо знялася з якоря. Промірюючи глибину, чотири неосвітлених кораблі рушили до виходу в море. Капітан наказав спустити всі паруси, залишивши тільки пофарбовані в чорний колір бушпритні, які забезпечували хід кораблям. Попереду бортом до борту йшли Елізабет та Інфанте. І тільки тоді, коли вони майже порівнялися з фортом, Іспанці, поглинуті спостереженням за сушею, помітили в темряві неясні обриси кораблів і почули хлюпотіння кільватерних струменів. В нічному небі розлігся лютий крик людського безсилля, крик, якого, мабуть, не чули з часу вавілонського стовпотворіння. Щоб ще більше посилити паніку серед розгублених іспанців. Елізабет, в ту хвилину, коли швидкий відплив проносив її на гребені величезної хвилі, дала бортовий залп по форту. Тільки тепер адмірал збагнув, що його обдурено і що жертва благополучно вислизнула з його рук, але як це сталося, він ніяк не міг второпати. Оскаженівши від люті, Дон Мігель наказав повернути на старі місця щойно зняті звідти з великими труднощами гармати, а на ці немічні батареї, що зараз одні з усього могутнього, але безпорадного арсеналу охороняли прохід до моря, послав канонірів. Втративши ще кілька дорогоцінних хвилин, ці батареї нарешті відкрили вогонь. Але їм у відповідь прогримів страшенної сили бортовий залп Арабелли, яка в цю мить саме порівнялася з фортом і вже піднімала паруси. Очманілі іспанці побачили, як майнув її червоний корпус, осяяний спалахом залпу, скрип фалів потонув у гуркоті гармат, і Арабелла щезла, мов примара. Під прикриттям сприятливої темряви, в яку безладно й навмання стріляли малокаліберні іспанські гармати, відпливаючі кораблі не дали більше жодного пострілу, щоб не виказати розгубленим і обдуреним іспанцям свого місцеположення. Пошкодження, заподіяні із кадрі блада, були незначні. На той час, коли охоплені панікою іспанці оговтались і знову стали боєздатними. Кораблі корсарів, підтримані сприятливим південним бризом, перейшли вузький прохід і вийшли в море. А Дон Мігель, лишившися на острові, болісно переживав так безглуздо втрачену можливість помститись і обмірковував, як він звітуватиме перед Верховною Радою католицького короля про втечу Пітера Блада з Маракайбо з двома двадцятигарматними іспанськими фрегатами, не кажучи вже про двісті п'ятдесят тисяч песо та всяку іншу здобич. Блад вислизнув, незважаючи на те, що в дона Мігеля було чотири галеони і добре озброєний форт, якими корсари були наглухо замкнені в пасті, борг Пітера Блада непомітно виріс. І збуджений Дон Мігель поклявся перед небом Хоч би там що азягнути цей борг сповна. Проте втрати, яких зазнав король Іспанії, не обмежувалися тільки цим. Увечері наступного дня, у гирлі Венесуельської затоки, недалеко від берегів острова Аруби, ескадра блада перехопила Санто Ніньо, який під усіма парусами. З великим запізненням поспішав у Маракайбу на допомогу Дону Мігелю. Команді Галеона спочатку здалося, що їм назустріч після розгрому піратів іде переможний флот Дона Мігеля. Але коли кораблі зійшлися і розгублені іспанці побачили на грот щоглі арабелли англійський вимпел, то капітан Санто Ніньо, вирішивши, що хоробрість не завжди потрібна в житті, спустив. Свій прапор. Захопивши Санто Ніньо, наказав команді корабля негайно зійти в шлюпи і забиратися геть на рубу чи куди вони хочуть. Він був настільки люб'язний, що навіть дав їм кілька своїх човнів, які тяглися на буксирі. Ви, мабуть, застанете дона Мігеля в поганому настрої, сказав блад. Не забудьте передати адміралові привіт від мене. І нагадати мої слова, що в усіх нещастях, які впали на його голову, він сам винен. Те зло, яке він заподіяв, наславши свого брата з бандитами на острів Барбадос, окошилося зараз на ньому. Перекажіть йому також, щоб надалі він сім разів одміряв, перш ніж зважитися знову, напускати своїх дияволів на англійські поселення. Блад відпустив капітана Санто Ніньо, а сам почав критично оглядати свій новий трофей. Піднявши люки, команда Арабелли помітила, що в трюмах іспанського корабля є живий вантаж. Невільники. вигукнув Волверстон і почав безбожно клясти іспанців, аж поки стрюму не випав Скаузак. Мружачись від яскравого соняшного світла. Щоправда, мружився бритонець не тільки від світла. Ті, хто виповзав слідом за ним, а це були залишки його команди, останніми словами лаяли свого ватажка за легкодухість, через яку їм доводиться оце зараз зносити таку ганьбу, бо їх рятують люди, яких вони так підло зрадили і прирекли на загибель. Три дні тому Санто Ніньо, зустрівшись з ними в морі, потопив їхній шлюб, подарований капітаном Бладом. Сам каузак ледве уникнув шибениці, і то, мабуть, для того, щоб все життя бути посміховищем берегового братства. Довго потім на острові тортуга йому глузливо докоряли. Куди ти подів здобути на Маракайбо золото?